Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас на практикумі зареєструвалося 41 людина. Я дуже рад бачити всіх учасників нашого заходу, адже ми з вами разом працюємо над впровадженням децентралізаційної реформи. В рамках проєкту «Пульс» розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні, Асоціація міст України і регіональні відділення регулярно проводить навчальні вебінари і практикуми для посадовців місцевого самоврядування. І ми стараємось виносити на ці практикуми теми, які вас інтересують. Через карантинні обмеження, що пов'язані з поширенням коронавірусної хвороби, Асоціація міст України вже рік проводить такі практикуми і вебінари з застосування законодавства у форматі онлайн. Ми бачимо, що постійно зростає кількість учасників, посадовців, органів місцевого самоврядування. Сьогодні, наприклад, у нас приймають участь і деякі міські голови, і заступники міських голів, керівники підрозділів і економіки, і житлово-комунального господарства, а також бухгалтери. До речі, записи навчальних оцих заходів можна переглянути на сторінці асоціації у мережі Facebook і YouTube-каналі асоціації. У зв'язку зі зміною адміністративно-територіального устрою і проведенням місцевих виборів на його основі, в територіальних громадах продовжуються процеси реорганізації та правонаступництва органів місцевого самоврядування. Виникає дуже багато питань у рад щодо користування спільною власністю, процеси її передачі. Тому цей практикум є дуже важливим, адже необхідно нам разом розібратися, як вирішувати спірні питання, що про це говорить закон, щоб громади могли користуватися цією власністю, де люди отримують різноманітні послуги. Тому сьогодні ми маємо спільно обговорити всі болючі питання, які виникають або виникли в ході передачі майна. Зокрема, це закон 1009, яким внесено зміни до закону про місцеве самоврядування, а також закон 1081, яким внесено зміни до бюджетного кодексу. Ми знаємо, що районні ради вже не мають права здійснювати видатки щодо фінансування соціально важливих об'єктів. Вже біля 98% об'єктів комунальної власності районів Харківщини передано у власність територіальних громад. Існує алгоритм передачі майна спільної власності від районних рад до територіальних громад. Є правові підстави, які фактично передбачають передачу майна. Є проблеми, які існують поза межами правового регулювання. Також є проблема з передачею установ з боргами по заробітних платах, передачі часток комунального майна. Асоціація міст України звернулася до прем'єр-міністра з проханням надати головам обласних державних адміністрацій відповідні доручення щодо розпорядження майном районних державних адміністрацій. Ми вважаємо, що всі спірні питання громад у ході передачі такого майна мають вирішуватися шляхом переговорів. Передачу державного майна ЦНАПів, ви знаєте, що деякі районними державними адміністраціями були створені ЦНАПи, і вони можуть діяти по відповідному закону до 31 грудня 2021 року. 17 лютого Комітет Верховної Ради України з питань молоді і спорту розглянув питання щодо передачі закладів фізичної культури і спорту, молодіжних центрів районного рівня на баланс територіальних громад і їхнього фінансового забезпечення. Також залишки коштів районних бюджетів цільового призначення вже передані деякими районами і також мають бути передані залишки на завершення реалізації проєктів, які були розпочаті в минулих роках і не закінчені до сьогоднішнього дня.
Окремі районні установи та заклади були утворені районними державними адміністраціями, тобто вони перебувають у державній власності. Відповідно до закону про передачу об'єктів права державної та комунальної власності існує окрема процедура, якою передбачено, що заклади передаються за рішенням Кабінету міністрів. Деякі заклади районних рад знаходяться у такому стані, коли їх повноцінна робота неможлива і потребує додаткових фінансів для їх відновлення. У такому випадку органи місцевого самоврядування просто невигідно брати такі установи, так як у них немає коштів на відновлення таких об'єктів. Тому проблема може бути вирішена шляхом виділення державою додаткових коштів на відновлення, зокрема, спортивної і молодіжної інфраструктури. На жаль, окремі райони не виплачували заробітну плату та не оплачували комунальні послуги у цих установах. Відповідно, якщо територіальні громади будуть брати на баланс такі об'єкти, то вони візьмуть на себе і борги. З таких обставин органи місцевого самоврядування просто відмовляються брати на баланс районні заклади, допоки районна рада не погасить заборгованість. Втім, про результати передачі майна взагалі можна буде говорити взагалі наприкінці червня цього року, оскільки відповідно до закону про закону 1009 районні ради зобов'язані передати своє майно до 1 липня 2021 року. Я хотів би також вам повідомити, що асоціація розробила два навчальних посібника. Практичний посібник базується саме на нормах закону 1009 і описує процедури ліквідації місцевих рад, їх виконавчих комітетів як юридичних осіб та питання майнового і публічного правонаступництва. А також практичний посібник – передача земель сільськогосподарського призначення державної власності за межами населених пунктів у власність громад, у якому описується алгоритм передачі земель та особливості етапів. Пропонуються зразки документів. Ці посібники можна знайти на сайті асоціації в розділі «Бібліотека». Я думаю, що кожен із вас їх почитає, а може вже читав. Там можна знайти і інші корисні матеріали для посадовців органів місцевого самоврядування. Шановні колеги, при підготовці сьогоднішнього заходу ми просили надати запитання, які хвилюють вас, але запитань надійшло дуже мало. І тому, якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте через чат або вголос, задавайте питання, ми постараємось на них дати відповідь. Долучайтеся до обговорення. Продовжуємо наш практикум, і я передаю слово Яні Вікторовні Брусенцовій, головному редактору всеукраїнського інформаційно-аналітичного видання «Місцеве самоврядування». Будь ласка, Яна Вікторовна. Дякую. Скажіть, будь ласка, буде у мене можливість презентацію демонструвати, щоб зручніше всім було в тому числі? Так, можна. Дякую. Так, зараз одну хвилиночку. Я рада всіх вітати, і те, що сказав Віктор Данилович, я так розумію, що дійсно у Харківській області, скоріш за все, вже більша частина майна, яка мала передаватися з спільної власності територіальних громад, передана. Але в той же самий час сьогодні я хотіла побудувати в першу чергу свій виступ безпосередньо на базових моментах, які закріплені нас в тому числі в законі 1009, який говорив вже Віктор Данилович, яким були відповідно внесені зміни в закон про місцеве самоврядування в Україні. Можливо, щось разом з вами зараз знайдемо те, що заважає іншій частині, яка ще не передала майно, а можливо, зараз на етапі передачі цього майна перебуває.
бо знаємо, особливо в січні, в лютому дуже було багато питань стосовно передачі, в тому числі і юридичних або в лапках неюридичних осіб. Можу сказати, з чим стикнулися ми безпосередньо, зверталися до нашої редакції, в тому числі, коли почалася передача навіть не від районних рад на базовий рівень майна юридичних осіб, а безпосередньо з районних державних адміністрацій. Як правило, проблемні питання почали виникати безпосередньо вже коли передавалися заклади освіти, бібліотеки в тому числі, централізовані бухгалтерії, як з'ясувалося. І питання в більшій частині полягали в тому, що, наприклад, централізовані бухгалтерії дуже часто густо не були юридичними особами, і виникло питання в першу чергу потім уже з переведенням людей, які працювали в цих централізованих бухгалтеріях. Думаю, всі з цим стикалися, особливо громади базового рівня, бо поставало в першу чергу питання взагалі сплати заробітних плат, заборгованості навіть таким працівникам. Тому, от, власне, такі проблеми дійсно були. Про які ще можна проблеми згадати? Ну, станом на сьогодні, я так розумію, якщо ми вже говоримо взагалі про все і в контексті прийняття передачі майна, я так розумію, що і Асоціація міста, до речі, станом на сьогодні активно працює над цим питанням, і сільські, селищні, знову ж таки, громади переймаються цим, це коли приймаються в тому числі заклади освіти. Постає питання, що у нас є ще закон про повну загальну середню освіту і закон про освіту, який вимагає в тому числі провести, коли ми вже прийняли, вибачте, заклад освіти, то ми маємо провести і статути відповідність, змінити засновника, відповідно змінюється назва і таке інше. В першу чергу постає для багатьох зараз питання, яким чином провести в тому числі у відповідність ці юридичні особи, оскільки маємо зробити їх або гімназіями, або ліцеями, або початковою школою. Тут також є питання, сподіваємося, що спільними зусиллями, в тому числі і Асоціації міст України, це буде питання вирішено. Тобто тут також є питання. Більше того, якщо говорити про заклади освіти, стикнулися з чим? Що чомусь в деяких райдержадміністраціях, сподіваюся, що в Харківській області такого не було, чомусь часто густо педагоги перебували в трудових відносинах безпосередньо з відділами освіти. Відповідно, виникли певні питання із цього приводу. Це так, якщо говорити взагалі по загалях, з якими проблемами стикалися. Тепер безпосередньо повертаючись до питання, яке в нас регламентує і передачу, і правонаступництво, тобто про те, що було анонсовано. Тут хочу дійсно сказати, що не говорячи про Цивільний кодекс України, не говорячи про той же самий Господарський кодекс, про Конституцію, в яких і так базові моменти комунальної власності в нас прописані, основними документами, які мали взагалі керуватися і маємо керуватися станом на сьогодні, коли здійснюється передача правонаступництва взагалі майна, об'єктів, зобов'язань, відповідно, після місцевих виборів, це в першу чергу закон України про внесення змін до деяких законів України щодо впорядкування окремих питань організації та діяльності органів місцевого самоврядування, тобто номер 109, якщо всі пам'ятають, це колишній законопроект 3651, де якого всі чекали. Закон України, відповідно, про місцеве самоврядування, в який внеслися ці зміни. Ну і, власне, базовими з нормативно-правовими актами, якими слід керуватися під час передачі, це закон України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, він у нас такий старенький, який я його називаю, 1998 року, ну і постанова, яка була прийнята на його виконання, це постанова Кабінету міністрів України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, якою затверджено порядок подання та розгляду пропозицій щодо передачі об'єктів з комунальної державної власності та утворення і роботи комісії. Хочу одразу, забігаючи наперед, сказати, що, звісно, ми не знайдемо жодному з останніх двох документів положення, які регламентували безпосередньо передачу із спільної власності територіальних громад у комунальну власність, але тим не менш, за аналогією, вже так повелося, починаючи, не знаю, наскільки я пам'ятаю, працюю з 2000 року взагалі, в тому числі в державній установі, розумію, що користуємося в більшій частині все ж таки цими законодавчими актами і постановою, яка в нас є. Отже, навіть якщо повертатися до питань передачі майна, всі пам'ятаємо, що не обов'язково всі чекали взагалі місцевих виборів, тому що по великому рахунку в законі в нас, в тому числі про місцеве самоврядування, йшлося про те, що за пропозицією сільських, селищних, міських рад, районні, обласні ради повинні
приймати рішення про передачу до комунальної власності відповідних територіальних громад окремих об'єктів спільної власності територіальних громад, які знаходяться на їх території і задовольняють колективні потреби виключно цих територіальних громад. Розуміємо, що були певні, можливо, перепони з однієї сторони і з іншої, я маю на увазі і районні ради, і ради базового рівня, ну те, що говорив Віктор Данилович, так що, можливо, об'єкти не завжди були в тому стані, які хотілося б, і тоді, відповідно, сільські, селищні, міські ради не дуже горіли бажанням приймати ці об'єкти, ну а з іншого боку і районні ради не всі поспішали віддати майно. Тобто в будь-якому випадку, в принципі, ця норма була, можна було нею користуватися, наскільки я знаю, дуже багато хто починав ще до місцевих виборів передачу майна із спільної власності. Лише потім починали виникати питання, що одна рада почала, а потім виникли в нас правонаступники, я маю на увазі районні ради, ну і довелося щонайменше процедуру запускати за новим вже алгоритмом, я маю на увазі, коли з'явилися повноцінні нас новообрані районні ради. Ну, тобто такі прецеденти також були, про це всі знають. Що ще в нас зазначається в законі про місцеве самоврядування? Те, що вже говорили, що дійсно правонаступник районної ради району, ліквідованого Верховною Радою України, після припинення відповідних районних рад як юридичних осіб, але не пізніше 1 липня 2021 рік, зобов'язаний передати комунальну власність територіальних громад усі об'єкти спільної власності територіальних громад району, які знаходяться на території цих територіальних громад відповідно до розмежування видатків між бюджетами, встановлених Бюджетним кодексом України. Які виникали проблеми, починаючи вже з січня місяця? Я можу сказати, що дійсно Мінрегіон, не знаю, письмово не давав своїх пояснень, але тим не менш дуже багато наполягали, і всі про це пам'ятають. Я так думаю, і ради базового рівня, і районні ради, що все ж таки намагалися здійснити таку передачу раніше. Чому? Тому що в нас же не лише постає питання передачі об'єкта чи передачі юридичної особи, в нас ще є публічні закупівлі, в нас ще є утримання цих закладів, в нас ще треба забезпечити харчування, якщо ми говоримо про дошкільнят, про діточок шкільного віку. Тобто максимально намагалися все ж таки передати заклади освіти, що найменше там у січні, а навіть уже і в грудні місяці. Можу сказати, що на практиці, наприклад, коли починали стикатися з цими проблемами, до нас часто телефонували. Дніпро привело в приклад те, що вони майже по всій Дніпропетровській області всі ці передачі від районних рад, не знаю, яким чином домовлялися, максимально здійснили безпосередньо ще до кінця 2020 року. Тому у них, наскільки знову ж таки я знаю, не виникало проблемних питань із заробітними платами, із харчуванням, із проведенням тендерних закупівель і так інше. У нас, я так розумію, ще це питання у подекуди стоїть гостро, але от тим не менш все ж таки бачимо, що законодавець законно знову ж таки надав право районним радам максимально до 1 липня здійснити ось такі передачі. Тому от власне у нас напевно і залишилося декілька відсотків власне тих об'єктів, які ще не передані. Ініціатива щодо передачі об'єктів права державної та комунальної власності може виходити відповідно від органів, уповноважених управляти державним майном, відповідних органів місцевого самоврядування, в тому числі. На слайді зараз ви бачите повністю проведена безпосередня витяг із закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності. Тобто, якщо, наприклад, ми для себе моделюємо ситуацію, і були такі дійсно випадки, коли районні ради не дуже поспішали передавати майно, сільські, селищні ради чекали, але знову ж таки, хочеться сказати про те, що законодавець не забороняв в тому числі звернутися і радам базового рівня до районних рад ініціювати безпосередньо ось таку передачу. Тобто це можна було робити в будь-який час, коли вже побачили, що ось, ну вибачте, питання стоїть гостро. І ми всі розуміємо, що дійсно в першу чергу у багатьох це було в інтересах сільських і селищних і міських рад. Чому? Тому що треба було подальше планувати свою діяльність, в подальшому планувати свої бюджети, свої витрати і таке інше. Тобто ось така норма в нас закріплена безпосередньо в законі про передачу об'єктів права державної та комунальної власності. Далі, що у нас ще йдеться, про що у нас йдеться в цьому законі? Що передача об'єктів з державної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст, районів у містах здійснюється за наявності згоди
відповідних сільських, селищних, міських, районних у містах рад, якщо інше не передбачено законом, а у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст за наявності згоди районних або обласних рад. Бачите, тут виділила червоним. Чому? Тому що якщо ми, наприклад, розглядаємо передачу безпосередньо від районних державних адміністрацій майна, то, ну, звісно, передача і буде з державної власності, і тут потрібна обов'язково згода відповідних сільських, селищних, міських рад, перш ніж буде видано відповідний розпорядчий документ представниками, уповноваженими особами безпосередньо державних органів. Якщо ми говоримо про передачу із спільної власності, я про це говорила, що ні в законі про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, ні в самій постанові Кабінету міністрів України взагалі не означено цю процедуру. Але якщо ми за аналогією все ж таки її застосовуємо, то знову ж таки, першочергово, перш ніж прийметься, знову ж таки, об'єкти спільної власності чи майно, Рада базового рівня у себе має на сесії прийняти рішення про згоду в частині прийняття того чи іншого об'єкту, того чи іншого майна. Чому це обов'язково? По-перше, це дійсно прописано і в законі, а по-друге, це логічно, щоб потім не виникало питань, навіть і неочікуваних, знову ж таки, рішень від депутатського корпусу, коли вже чи державний то орган, чи районна би рада прийняла рішення про передачу, відповідно, потім має прийнятися рішення ради базового рівня про прийняття, щоб потім не було, знаєте, таких от цікавинок, що... Не хочемо приймати, не хочемо, бо не влаштовує, можливо, сам стан об'єкту, можливо, щось інше. Тому ось така от процедура, вона має дотримана. Далі я про неї скажу більш детально. Те, власне, те, що зазначено в законі. Підставою для набуття права комунальної власності є передача майна територіальним громадам безоплатно державою, іншими суб'єктами права власності, а також майнових прав, створення придбання майна органами місцевого самоврядування в порядку, встановленому законом. Тобто, знову ж таки, бачимо, це в нас приведено норму безпосередньо закону про місцеве самоврядування України, нею обов'язково керуємося, вибачте, і коли формуємо проект рішення, знову ж таки, всі ці от норми, які були перелічені вище в тому числі, і безпосередньо стаття 60 має в нас знайти своє закріплення у преамбулі рішення. Тобто це така ось правова підстава і обґрунтування, які обов'язково мають бути закріплені в тому рішення, яке буде прийматися органом місцевого самоврядування. Надалі, що в нас ще є в законі про місцеве самоврядування в Україні? Які ще норми? Чітко говориться про те, що сільські, селищні, міські районні у містах ради мають право вносити пропозиції про передачу або продаж у комунальну власність відповідних територіальних громад, підприємств, установ та організацій, їх структурних підрозділів та інших об'єктів, що належать до державної та інших форм власності, якщо вони мають важливе значення для забезпечення комунально-побутових та соціально-культурних потреб територіальних громад. На переважне придбання в комунальну власність приміщень, споруд, інших об'єктів, розташованих на відповідній території, якщо вони можуть бути використані для забезпечення комунально-побутових та соціально-культурних потреб територіальних громад. Власне, тут проведені всі ті норми, це, якщо знаєте, не вдається знайти спільної мови з державними адміністраціями, якщо не вдається знайти спільну мову з районними радами і формувати своє клопотання і ініціювати передачу, будь ласка, знову ж таки, можна апелювати до цієї норми, зазначати про те, що дійсно сільська, селищна, міська рада може ініціювати і подавати пропозицію про передачу безпосередньо у комунальну власність того іншого об'єкту, який розташований на території, в тому числі і спільної власності територіальних громад. Далі поговоримо трохи про правонаступництво щодо майна, прав та обов'язків територіальних громад. Власне, пам'ятаєте, знову ж таки, дуже великий блок цим питанням було приділено у законі 1009, там, де говорилося, пам'ятаєте, з'явилися нові в нас визначення, сформована громада, розформована, то таким же чином було і в нас рада новоутворена, ну, тобто, отримали нові визначення. Про що йдеться, власне, в цьому законі? Що сформована територіальна громада є правонаступником усього майна, прав та обов'язків розформованої територіальної громади з урахуванням особливостей, визначених підпунктами 5 і 6 цього пункту. Ця норма в нас визначена в прикінцевих, зараз знайшла відображення в прикінцевих положеннях закону України про місцеве самоврядування в Україні.
бачите, посилання є на 5-6 пункти, і дійсно там є певні такі моменти прописані, коли в нас відбувалося, знову ж таки, коли та чи інша громада, та чи інша рада, ну, вибачте, розформовувалася між декількома сформованими громадами в тому числі. Тобто далі це буде зазначатися. Про що далі йдеться в цьому законі, нагадаю. Якщо територія розформованої територіальної громади включена до територій кількох сформованих територіальних громад, кожна з цих громад стає правонаступником належних розформованій територіальній громаді. І далі перелічується нерухомого майна, у тому числі земельних ділянок, розташованих на території сформованої територіальної громади, речей, призначених для обслуговування відповідних об'єктів нерухомого майна, і пов'язаних з цим майном спільним призначенням, у тому числі у зв'язку з здійсненням відповідних повноважень або наданням послуг. Належність речей, призначених для обслуговування кожного об'єкту нерухомого майна і пов'язаних з цим майном спільним призначенням, визначається на підставі останньої суцільної інвентаризації. Ну і останнє, знову ж таки, що переходило в якості правонаступництва, це права засновника юридичної особи, заснованої розформованою територіальною громадою, у тому числі в особі відповідної сільської сели міської ради. Якщо місцезнаходженням такої юридичної особи є населений пункт, включений до території відповідної сформованої територіальної громади. Чесно кажучи, коли ще бачила взагалі в проєкті ось ці положення, виникали запитання, і згодом це підтвердилося, виникли проблеми. Якого формату виникли проблеми? З ФАПами, з амбулаторіями, знову ж таки, з закладами освіти, особливо там, де були утворені опорні заклади освіти безпосередньо і їх філії. Тому що виникла ситуація, коли дійсно юридична особа в нас за місцезнаходженням опинилася, наприклад, на території однієї сформованої ради територіальної громади, а філія могла опинитися на території зовсім іншої сформованої ради територіальної громади. І дійсно, тут дуже часто до нас зверталися, що в такій ситуації робити. Ну, чесно кажучи, моментів було багато, і там далі я про це зазначу, що найменше, ну, два варіанти було виходу із цієї ситуації. Або, знову ж таки, ставати співзасновниками однієї юридичної особи відповідно з філіями, ну або щонайменше укладати згодом договір співробітництва територіальних громад, це також у нас дозволяється, але знову ж таки з договором співробітництва територіальних громад є певні моменти, на які треба звертати увагу, я про це трішечки пізніше скажу. Про що ще йшлося? Що майнові зобов'язання, майнові та немайнові права юридичних осіб, органів місцевого самоврядування, розформованої територіальної громади, територія, яка включена до території кількох сформованих територіальних громад, розподіляються між правонаступниками таких юридичних осіб відповідно до передавальних актів, пропорційно обсягу розподілу майна, майнових прав та залишків бюджетних коштів між сформованими територіальними громадами. На практиці те, що я вам говорила, ще раз повторюся, дійсно почали виникати певні проблеми. І от далі, дійсно, коли вже обговорювалися ці проблеми, законодавець також передбачив, що, в принципі, можна було радам, якщо виникали такі ситуації, сідати за стіл переговорів, ну і знову ж таки домовлятися, можливо, перерозподілити, ну, вибачте, в кавичках говорю про це, майно, зобов'язання трішечки в іншому форматі. Ну і те, що я вам вже говорила, це можна було розглядати як варіант співзасновництва або все ж таки укладення договору співробітництва.
Яна Вікторовна, ну що, продовжуємо. Люди вже включились, я бачу. Все, поїхали. Добре. Угу. Так, зараз я перемикну тепер все. Ага, це вже у мене інше. Так, так, так. Ну і, власне, якщо говорити про співзасновництво, зупинюсь трішечки на цьому моменті, дійсно багато рад ставали співзасновниками чи то закладів охорони здоров'я, чи то закладів освіти. Знову ж таки, інший формат, який деякі обирали, і я вам обіцяла, що про це трішечки детально поговорю, це договір співробітництва територіальних громад. Хочу зупинитися трохи на ньому, в чому виникають складності. І, ну, щонайменше, вчора проговорювали ці моменти з колегами. Дійсно, багато хто з рад, громад не готовий йти на партнерські відносини. Ну і вибачте, дуже багато є таких, які вважають, що по великому рахунку не дуже це й обов'язково. Але знову ж таки, якщо говорити про договори співробітництва як такі, які можна використовувати, от Віктор Данилович в тому числі говорив про те, що в нас розглядається ще питання в майбутньому остаточної передачі, в тому числі і ЦНАПів, і як юридичних осіб, і безпосередньо майна, яке було закріплено за центрами надання адміністративних послуг, і зараз воно перебуває у державній власності, то ми ж маємо розуміти, що органам місцевого самоврядування також поставлено завдання там до певних років максимально забезпечити утворення таких центрів надання адміністративних послуг, ну і відповідно забезпечити надання послуг населенню. Так от, якщо говорити про передачу безпосередньо центрів надання адміністративних послуг. Я, чесно кажучи, не готувалася стосовно цього питання сьогодні, але можу сказати, що якраз от для ЦНАПів передбачена більш-менш спрощена процедура передачі і об'єктів нерухомого майна, і взагалі майна як такого. Чому? Тому що ще коли приймався закон у листопаді минулого року, зміни приймалися до закону про адміністративні послуги, приймалися цим питанням і, відповідно, передбачили норми, які, знову ж таки, дозволили у спрощеному порядку передати всі ці майнові об'єкти, в тому числі на базовий рівень органів місцевого самоврядування. Щоб подивитися на це, можете, знову ж таки, відкрити закон про адміністративні послуги, там в прикінцевих положеннях про це йдеться. Якщо говорити, повертаючись до питання договору співробітництва, можу сказати, забігаючи наперед, що станом на сьогодні, це так, знаєте, можливо, якщо у вас виникне така необхідність, навіть якщо у вас немає станом на сьогодні центру надання адміністративних послуг, немає коштів, наприклад, в майбутнього на його утримання. І ми розуміємо, що користуватися адміністративними послугами безпосередньо через центр і в центрі надання адміністративних послуг будуть мешканці декількох суміжних громад, а відповідно центр буде розташований в межах, наприклад, однієї громади, однієї ради, то на майбутнє можна знову ж таки передбачати укладення договору співробітництва територіальних громад і вже сьогодні сідати за стіл переговорів, домовлятися, яким чином все це має працювати. Лише можу сказати, що є така довжелезна взагалі процедура укладення договору співробітництва територіальних громад. Про це достатньо, знову ж таки, звернутися до закону про співробітництво територіальної громади, чітко зазначаються всі ці процедурні моменти. Ну, можу сказати, що, так, якщо стисло, то станом на сьогодні існує щонайменше 5 форм взагалі договорів співробітництва територіальної громади. Це делегування завдань певних органів місцевого самоврядування, в тому числі, наприклад, і надання забезпечення надання адміністративних послуг, фінансування спільних проєктів. Це і така найпоширеніша форма використання договору співробітництва територіальних громад, особливо в частині безпосередньо ЦНАПів. Ну і, власне, можливо, спільне утворення центрів надання адміністративних послуг. Це ще одна така форма, яка існує і дозволяє нам утворювати спільні такі установи. Але в той же час хочу сказати, що чому частіше, в тому числі і щодо ЦНАПів, використовується от форма така, яка називається спільне фінансування спільних проєктів. Тому що закон про співробітництво територіальних громад передбачає таку процедуру, як довгу.
По-перше, має спочатку одна територіальна громада звернутися до іншої територіальної громади і ініціювати таке співробітництво. Потім, якщо інша територіальна громада погодилася, знову ж таки, все це через рішення сесії проходить, хочу сказати, на таке співробітництво, формується комісія. Надалі обов'язково робоча група формується, далі проєкт договору складається про співробітництво територіальних громад. Далі цей договор співробітництва, проєкт договору співробітництва територіальних громад обов'язково обговорюється на території однієї і іншої громади, і вже остаточне, що здійснюється така процедура, це схвалення безпосередньо цього проєкту договору. Ну, тобто, що найменше така процедура, хочу вам сказати, в середньому, якщо її повністю проходити, ну, напевно, займає 2-3 місяці. Це, знову ж таки, якщо всі співпрацьовують організовано і ради попередньо дійшли якоїсь певної згоди. І повертаючись до того моменту, чому використовують форму безпосередньо фінансування спільних проєктів, в тому числі і щодо ЦНАПів, тому що якраз в цій формі не треба проходити всю цю довжелезну процедуру, не треба погоджувати, обговорювати проєкт договору в громаді, чекати обговорення, не треба ініціювати, можна просто сісти за стіл переговорів, безпосередньо минувати всі оці довгі процедури, а вже підійти безпосередньо до схвалення проєкту договору, його підписання і далі, будь ласка, поїхали. Але виникають питання в тому, яким чином взагалі фінансувати, з чим стикаються дуже багато громад. Власне, скільки ж яка громада має виділяти безпосередньо на утримання того чи іншого, наприклад, центру надання адміністративних послуг, або дуже активно, я дивилася, станом на сьогодні укладаються в тому числі договори співробітництва територіальних громад щодо центрів підвищення кваліфікації педагогічних працівників, тобто це колишні методичні кабінети, які свого часу мали утворити безпосередньо районні ради, ну а власне станом на сьогодні, знову ж таки, це, як я розумію, все перейшло на плечі органів місцевого самоврядування. Тобто ці договори співробітництва територіальних громад, в тому числі, застосовуються і для ось таких установ. Тобто їх можна сміливо використовувати. Лише треба знати, яким чином це здійснюється. Ну, те, що основне, я хотіла сказати безпосередньо про передачу, про право наступництво, я сказала, тому хочу, знаєте, щоб трішечки орієнтуватися. Чому? Тому що проблемних питань, про які я знаю, їх існує безліч, бо постійно зверталися до нас. Знову ж таки, хотілося б орієнтуватися більше на ваші потреби, тому дуже хотілося б почути питання, які у вас виникали протягом, власне, того, що я говорила. Скажіть, будь ласка, є якісь питання, шановні учасники? Яна Вікторівна. Так. Ось у нас Дворічанська селищна рада. Ага, я бачила це, так. Чи можливо підписати додаткову угоду договорів оренди на комунальне майно сільських рад, термін яких закінчився після 2020 року, до проведення процедури передачі в оренду майна відповідно до вимог чинного законодавства? Це одне питання. І друге. Орендна плата за комунальне майно для відділень АТ «Укрпочта» складала 1 гривню на рік. Чи можливе підписання додаткових угод на зазначених умовах? Дякую, я це питання бачила. Чесно кажучи, я би взагалі питанням оренди приділила, напевно, окрему конференцію. Чому? Тому що ми ж всі розуміємо, що у 2020 році набув чинності взагалі новий закон, і відповідно почало виникати дуже багато питань. Ну, якщо відповідати на перше запитання, до прикладу, то тут треба, по-перше, розуміти взагалі і бачити сам договір, тому якщо буде цікаво, знову ж таки, тому, хто задавав це питання, готові попрацювати і дати відповідь уже потім особисто, але детально вивчити взагалі всі ці питання. Стосовно, треба бачити договор. Якщо говорити про друге, я можу сказати, що практика складається взагалі різна. Ми ж всі розуміємо, що Укрпошта – це такий цікавий в нас станом на сьогодні суб'єкт-об'єкт, ну як хочете називайте його. З ним питання виникали ще з того моменту, як я себе пам'ятаю, працювала в районі державної адміністрації. Чому? Тому що в першу чергу треба орієнтуватися на методику взагалі розрахунку орендної плати, яка в нас є станом на сьогодні і затверджена Кабінетом міністрів України. І знову ж таки, якщо її детально вивчати, то в ній ми не знайдемо взагалі Укрпошти, яка мала би право на укладення договору оренди за 1 гривню. Але бачу, що на практиці досить часто органи місцевого самоврядування затверджують свої методики, в принципі, це дозволяє це робити, і надають
От, власне, такі пільгові розміри орендної плати для Укрпошти. Можу сказати, що тут треба бути обережними органам місцевого самоврядування, тому що судова практика також буває різна. Більше того, розуміємо, що Укрпошта, як правило, займає немаленькі приміщення. Більше того, Укрпошта, як правило, не лише надає послуги зв'язку, і в тому числі а досить часто ще щось там продає і таке інше, тому виникають певні проблеми і в цьому питання. Можу сказати, що була судова практика в частині того, що, як правило, навіть Укрпошта звертається до судів з того приводу, що їм встановлюють орендну плату більше, ніж 1 гривня, те, що я бачила. Оперують, як правило, тим Укрпошта, представники Укрпошти, що в методиці в нас зазначається, мають право на оренду бюджетні установи, які утримуються за рахунок державних та місцевих бюджетів. Ну, давайте чесно і відверто, Укрпошту важко прирахувати до бюджетної установи. До бюджетної організації, вибачте, як такої взагалі. Далі, на що ще намагається Укрпошта завжди давити, це на те, що вони забезпечують розповсюдження друкованої преси і таке інше. Ну, чесно кажучи, знову ж такий момент. Тобто, якщо відповідати однозначно на це запитання, то, знаєте, на ваш розсуд. Але, знову ж таки, майте на увазі, що можуть знайтися якісь суперактивні громадяни, які будуть говорити про те, що недоотримання йде до місцевих бюджетів коштів і таке інше. Тобто в цій ситуації треба на ваги ставити, наскільки ви, як би це так сказати, впевнені в тому, що у вас не буде виникати в майбутньому проблем з цією 1 гривнею, як на мене. Тому ось тут є такі певні труднощі, власне, з Укрпоштою. Сподіваюся, що відповіла. Можу сказати ще раз, повторюся, що практика різна взагалі. Якщо дивитися на методику, то бачили, напевно, що Укрпошта взагалі там, якщо я так не помиляюся, 6% ставка встановлена, власне, для Укрпошти в тому числі. Ну і знову ж таки, Укрпошта, треба ж враховувати закон про новий закон про оренду державного та комунального майна. Розуміємо тепер, що в нас є щонайменше 2 переліки. Майна комунального. І, відповідно, однозначно Укрпошта попадає якраз у той перелік, де не обов'язково все ж таки проходити процедуру аукціонів. Але перед цим, знову ж таки, необхідно прийняти певні в себе також локальні документи на рівні органів місцевого самоврядування. І це, в принципі, всі і роблять те, що я бачила. Ну, ось десь так. Якщо коротенько взагалі. Ну, хоча учасники, я дивлюсь, не дуже активні. Знаєте, активність чомусь проявляється вже потім, коли якісь проблеми виникають. З тим, що ми стикнулися. Ай, а що робити? Дякую, Яна Вікторівна. Шановні колеги, включайте мікрофон і задавайте питання. Будь ласка, не стісняйтеся. Ну, я хочу так сказати, де з приводу того, що ми ж розраховуємо на те, що ну, хотілося, напевно, поговорити, знаєте, про бо останнім часом дуже активно працювали безпосередньо з закладами освіти. І тут є певні моменти, можемо одразу сказати, що в першу чергу, те, що я озвучила, виникають питання, яким чином привести у відповідність взагалі статути тих закладів освіти, які отримали сільські, селищні ради, там, можливо, від районних рад, знову ж таки, то тут в чому проблема? Напевно, всі знають, що станом на сьогодні ліцеї, на жаль, можуть утворювати лише міста обласного значення та обласні ради. Тому, чесно кажучи, коли передивлялися, взагалі так довелося стикнутися з закладами освіти, для мене було дивно, а чому досі ще перший, третій ступень у нас в назвах. Ну, потім зрозуміла, чому, тому що не можуть станом на сьогодні, і це є нераціональним взагалі визначитися дійсно, як зробити гімназію чи як зробити ліцей. Можу сказати, що я би знову ж таки не поспішала в цьому моменті в тому числі, тому що, якщо не помиляюся, чи Міністерство юстиції, чи хтось там, Міністерство юстиції, до речі, надало роз'яснення, що це не є в нас реорганізацією, якщо говорити знову ж таки про реорганізацію, про правонаступництво і таке інше, що зміна ступеню школи, зміну типу школи не є реорганізацією, а в більшій частині це є зміна найменування в тому числі. Ну, тобто, підводять до того, що органам місцевого самоврядування достатньо прийняти рішення
в яких вони зазначать, що, не знаю, там заклад освіти, такий як загальноосвітня школа 1-3 ступеня, наприклад, у мене стане ліцеєм. Ну, вибачте, давайте чесно і відверто, дуже так притягнуто за вуха, я би не поспішала це робити, а почекала все ж таки змін до законодавства, які в нас планується, вже розроблений певний законопроект в цьому сенсі, в тому числі. Якщо говорити, ще раз повертаючись до питання правонаступництва, реорганізації, ліквідації, таке інше, хочу сказати, що треба розрізняти чітко для себе, де відбувається реорганізація, де відбувається ліквідація. І під час реорганізації, в першу чергу, також всі маємо думати про те, що в нас є працівники в тій чи іншій юридичній установі. І, відповідно, якщо відбувається повноцінна реорганізація, взагалі ніхто не звільняється. Всі люди переходять разом із своєю установою, організацією, ну, юридичною особою до нового засновника. Зберігаються максимально всі трудові відносини. Якщо відбувається дійсно ліквідація, а вона може відбутися згодом, наприклад, навіть якщо ми говоримо, повертаючись до питання оптимізації, в тому числі закладів освіти, то в майбутньому може виникнути питання ліквідації в тому числі. Тому ось тут, якщо буде відбуватися безпосередньо ліквідація, то дійсно, тоді працівники в нас за пунктом 1 статті 40 Кодексу України про працю будуть звільнені. Але хочу сказати ще, звернути на такі моменти цікаві, які відбуваються досить часто, ми спостерігаємо при реорганізації. Йде реорганізація, як правило, йде потім сокращення, извините, штатних єдиниць, люди звільняються на підставі цієї статті, а потім з'являються нові на штатні одиниці. Так я от хочу забігти наперед і сказати вам, що є така ще стаття, нагадати, напевно, що є така ще стаття на Кодексі законів про працю 42 прим, якщо я не помиляюся, який говориться про те, що якщо в мене протягом року з'являється така ж вакансія з такими ж кваліфікаційними вимогами, які були до звільнення того чи іншого працівника, якого звільнили, вибачте, за статтею 40, то такий працівник має першочергове право на прийняття на роботу за цією статтею. Ну, тобто, якщо повертатися знову ж таки до питань особливості трудових відносин під час реорганізації, взагалі ліквідації і правонаступництва, ну, будь-якої юридичної взагалі особи. Тому тут є певні моменти. Повертаючись ще до питання безпосередньо правонаступництва. Звісно, що до нас переходять юридичні особи, як правило, майно, і юридичні особи мають реєструватися, зміни вносяться до відомостей про юридичні особи, і відбувається реєстрація в нас майна, яке отримується. Отут є такі певні особливості, на які я прошу одразу звернути увагу. Я розумію, що майже зараз у всіх є державні реєстратори, які здійснюють, ну, в штатних, я маю на увазі, в Штатах. Це і державні реєстрації, реєстратори, вибачте, нерухомого майна, і це державні реєстратори бізнесу. Одні реєструють у нас відповідно юридичних осіб, інші нас реєструють речове право на нерухоме майно. Так от, зверніть увагу, що залежно від того, в якому штаті перебуває той чи інший державний реєстратор, він або зможе зареєструвати, або не зможе зареєструвати те чи інше майно, ну, наприклад, за радою. Тобто тут є певні такі також особливості з тим, з чим ми стикнулися на практиці. Закон про державну реєстрацію речових прав, ну, власне, як і про державну реєстрацію фізичних осіб, підприємців, юридичних осіб, забороняє взагалі реєструвати там майно, а там юридичних осіб безпосередньо, якщо це стосується засновників, чи якщо ми говоримо про майно, ну, наприклад, рада, сільська рада отримає якесь нерухоме майно. Відповідно, воно є в нас в комунальній власності, має бути зареєстровано в реєстрі безпосередньо за цією радою. Відповідно, якщо у нас державний реєстратор перебуває у трудових відносинах безпосередньо з радою, а не з іншим якимось виконавчим органом, який перебуває у структурі безпосередньо органів місцевого самоврядування, то такий державний реєстратор не зможе зареєструвати це майно безпосередньо за радою, це має зробити взагалі інший державний реєстратор, ну, можливо, сусідньої громади. Тобто обов'язково також зважайте на це, враховуйте, що от є певні моменти в цьому аспекті також. І з цим ми також стикалися. Тому от десь так. Я так дивлюся, що ні в кого не виникає взагалі запитань. Все. І в чаті немає.
Яна Вікторовна, ну, поки подумають, а ось надійшло в чат пропозиція, щоб ви скинули презентацію. Якщо можна, тоді на регіональне відділення скинуть презентацію, а ми розішлемо. Ну, звичайно, так у нас, у мене ж далі ще є. Так що я так намагаюся таймінгу дотримуватися. Тому пропоную, давайте далі підемо тоді, якщо немає на зараз запитань і стосовно цього блоку. Підемо далі. Давайте. Можна, давайте. Так? Так, зараз перемикнувся. Тепер безпосередньо хочу перейти до районних рад, найцікавішого, як на мене, взагалі. Ну, якщо говорити про правонаступництво і таке інше, то можу сказати, якщо хто аналізував закон 109, норми якого плавно перетекли в нас в закон України про місцеве самоврядування, то там також чітко зазначається, що районна рада, яка представляє спільні інтереси територіальних громад новоутвореного району з дня набуття нею повноважень, є правонаступником всього майна, прав та обов'язків районних рад, які представляли спільні інтереси територіальних громад ліквідованих районів, території яких включені до складу новоутвореного району, якщо інше не передбачено цим законом. Ну, з цим все зрозуміло. Також передбачається, що якщо територія ліквідованого району включена до території кількох новоутворених районів, районна рада новоутвореного району стає правонаступником районної ради ліквідованого району щодо. І далі перелічується, власне, все те, що і стосувалося, коли ми говорили про правонаступництво серед сформованих та розформованих власне громад. Тобто не буду на цьому зупинятися, власне норми ідентичні, ну і проблеми, чесно кажучи, також виникали ідентичні. Далі, про що в нас також йшлося в законі, і станом на сьогодні це закріплено, що майнові зобов'язання юридичних осіб районних рад ліквідованих районів розподіляються між районними радами новоутворених районів, до складу яких включені території ліквідованого району, відповідно до передавального акту. Ну, тут буде розподільчий баланс, як правило, пропорційно обсягу розподілу між ними майна, майнових зобов'язань та залишків бюджетних коштів. Тобто на цих безпосередньо питаннях не буду зупинятися, бо вони є ідентичні. Якщо виникнуть запитання, готова буду на них відповісти. Ну, а тепер безпосередньо про ті проблемні аспекти та спірні ситуації, що взагалі виникають в процесі передачі об'єктів спільної власності територіальних громад та судова практика, яка складалася, можу сказати, починаючи навіть з 2016 року. Те, що я вже говорила, дійсно, закріплено на законодавчому рівні процедури передачі майна із спільної власності в нас немає в комунальну. За аналогією, ще раз повторюся, використовується на закон норми положення закону про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, ну і, власне, постанова 1482, ніхто її не відміняв. Ну і загальний алгоритм дій, який взагалі передбачався, і який закріплений в тому числі в цих нормативно-правових актів, які я озвучила, от зараз будемо їх трішечки так розглядати. Перше, що має здійснитися обов'язково, це прийняття рішення про безоплатну передачу майна. Підставою до передачі об'єктів спільної власності буде безпосередньо рішення відповідної районної ради. Ну, це все зрозуміло. Підстава, те, що я проговорювала, дійсно в нас йдеться про це в постанові Кабінету міністрів номер 1472, це безпосередньо пункт 3 цього порядку, про який я говорила. Але тут, знову ж таки, треба обов'язково враховувати взагалі, хто ініціював таку передачу, ну і надалі обов'язково враховувати момент надання згоди на прийняття. Чому обов'язково враховувати, хто є ініціатором передачі? Тому що, якщо, наприклад, ініціатором передачі є в нас сільська, селищна, міська рада, яка звертається до районної ради, чи в даній ситуації буде в майбутньому звертатися безпосередньо до районної державної адміністрації. Це робиться у формі клопотання, це передбачено в цій ж постанові 1482. Більше того, я завжди говорила про те, що таке клопотання, ну, рекомендувала щонайменше затверджувати обов'язково рішенням сільської, селищної, ну, чи міської ради. Чому? Бо бувало просто таке, що голова підписує, голова звертається, ну, і далі вже рухається справа так, як вона рухається. Чому рекомендую завжди проходити і проводити це через сесію обов'язково і затверджувати щонайменше рішенням сесії? Тому що, аби уникнути в майбутньому питань, що депутатський корпус потім уже, коли може дійти безпосередньо питання до прийняття того чи іншого об'єкту, того чи іншого майна, просто його не прийме.
В даній ситуації перестраховуємося, обов'язково починаємо стартувати з того, що в першу чергу обов'язково затверджується безпосередньо клопотання. Ну, якщо говорити про надання згоди на прийняття, також зустрічала випадки, коли така згода надається, буває навіть розпорядженням чомусь голови, враховувати обов'язково, що або минується цей етап, до речі, надання згоди, і сперечаються станом на сьогодні навіть експерти, чи треба, чи не треба таку згоду взагалі приймати. Я вважаю, що така згода знову ж таки потрібна. Чому? Тому що, щоб потім знову ж таки в перспективі не виникали в нас питання з депутатами, які, можливо, коли вже дійде питання до прийняття об'єкту безпосередньо, чи то майна, скажуть, ні, не хочемо і не будуть за це голосувати, бо, вибачте, знайдуться розумні і вони будуть праві, які скажуть, що а питання згоди не проводилося взагалі через сесію. Ну, власне, якщо говорити, ну, якщо ми сьогодні говоримо про передачу із спільної власності в комунальну, то це ж правило буде діяти, навіть якщо одна рада звернеться до іншої ради і, можливо, буде ініціювати передачу там якогось іншого комунального майна у її власність. Тобто тут механізм і взагалі процедурні моменти, вони залишаються ідентичними, незалежно від того, у кого що ми просимо і стосовно якого майна взагалі надаємо ту чи іншу згоду. Процедура передачі, знову ж таки, бачите, і те, що я вам озвучувала на початку, взагалі чому важливо обов'язково передбачати всі правові підстави для прийняття того чи іншого рішення. Бачите, тут є в нас преамбула, в якій повністю взагалі перераховано максимально нормативна база, на яку треба спиратися під час, коли ініціюється, взагалі розглядаються питання передачі. Ну, от в, на слайдах бачите, можна користуватися, воно, як на мене, взагалі повністю відповідає нормам діючого законодавства. Наступний етап, якщо говорити про передачу, це обов'язкове утворення комісії з передачі приймання об'єктів майна. Ну, те, що стосується, відповідно, юридичних осіб. Далі там, чому я акцентую увагу, що і майна, і об'єктів, і юридичних осіб, бо були прецеденти серед районних рад, в тому числі, знаходилися розумні, які передавали юридичні особи, це так забігаючи наперед, а майно якось і об'єкти забувалися трошечки про це. Так от, створювати комісію та призначати її голову бажано тим радам, які приймають ці об'єкти. Можу сказати, що рекомендації є від експертів, в тому числі, що це можна, наприклад, зробити і районна рада, якщо ми говоримо про передачу від районних рад. Все ж таки, якщо звертати увагу на порядок 1482, то доцільно все ж таки це там передбачається, що, як правило, це все ж таки робить приймаюча сторона. Чому? Ну, тому що в даній ситуації я є зацікавленою особою, яка в першу чергу приймає все це майно, і я маю 100% розуміти, що все пройде гладко, вибачте, і не буде потім ніяких в мене перекосів після того, як, якщо я це майно вже прийму і поставлю собі на баланс. Про що також йдеться в постанові 1482, що голова комісії повинен організувати роботу таким чином, щоб завершити приймання передачі у місячний термін з дня прийняття рішення про передачу. Комісія з питань передачі майна визначає технічний стан обов'язково об'єкта передачі. Ну, про те, що і говорили, що станом на сьогодні з'ясовується, що технічний стан бажає бути кращим, тому, власне, сільські, селищні, міські ради і не приймають часто, що, як на мене, правильно роблять, бо розуміємо, що це потім ляже на місцевий бюджет, а кому воно треба. І за результатами безпосередньо обстеження, а також у разі потреби на підставі висновків експертів, комісія встановлює відповідність фізичного зносу відповідних об'єктів даним бухгалтерського обліку. Тобто розуміємо, що і голова комісії, і всі члени комісії максимально мають все перевіряти, що стосується прийняття того чи іншого об'єкту. Інвентаризація, як бачите, обов'язково вивчення. Більше того, перевіряється також наявність обов'язково документів, тому що я приймаю не лише там майно об'єкт, а і, власне, всі документи, які стосуються того чи іншого об'єкту чи майна. Наступна процедура, яка обов'язково в нас відбувається під час прийняття, це, власне, оформлення акта приймання передачі. Ну, тобто, зрозуміло, що всі дії вчинили, маємо зафіксувати обов'язково і підписати акт приймання передачі, якщо всіх все влаштовує. Форма акта приблизно, знову ж таки, наведена у додатку порядку 1482, його не треба взагалі придумувати, я думаю, що всі ним користувалися. На майбутнє, знову ж таки, коли буде ставати питання прийняття того чи іншого об'єкту, навіть від держави, в тому числі,
числі обов'язково використовувати власне ось цю форму треба. Акт складається з 4 примірників, це також зазначається нас в порядку, кожен з яких має підписати голова і члени комісії. Тут важливий момент, на чому наполягається знову ж таки у порядку 1482, це акт має бути затверджений органом, який утворив комісію. Тобто розуміємо, якщо в мене комісію утворила сільська, селищна, міська рада, то акт в тому числі потім буде затверджуватися рішенням ради. Як правило, дуже багато дійсно я бачила випадків, коли рада затверджує цей акт на сесії, ну як це і треба робити, як це передбачається порядком 1482. Ну і остання процедура, можна сказати, це фактична передача об'єктів майна. І тут в порядку говориться про, сюди ж і юридичні особи, відповідно. В порядку 1482 акцентується увага на тому, що право власності на об'єкт передачі виникає з дати підписання акта приймання передачі. Ну, це мається на увазі дійсно, що власність в якому сенсі. Далі вже я отримую повноцінне право вносити зміни в уставні документи, далі маю здійснювати реєстрацію, внесення відомостей, якщо ми говоримо про юридичну особу, в уставні документи про юридичну особу, ну і відповідно звернення до державних реєстраторів для того, щоб зафіксувати повністю моє чи право власності, чи права засновника, знову ж таки, в тому чи іншому реєстрі. Тобто всі ці моменти обов'язково мають дотримуватися. Про документи, якщо вже говорити, то якщо ми говоримо про підприємства, ну або юридичні особи як такі взагалі, то обов'язково в тому числі передаються у нас копія статуту, контракт з керівником підприємства. І тут також, якщо говорили про заклади освіти, часто виникали взагалі запитання, а чи треба переукладати контракти з директорами тих же самих закладів освіти. Ну, розуміємо, що це робити не обов'язково, розуміємо, що ті ж самі керівники закладів освіти працюють у нас по тим контрактам, які були укладені, ну, наприклад, з районною державною адміністрацією, що часто густо в нас взагалі траплялися. Що ще обов'язково передається? Договір оренди, якщо він був, договір найму нежитлових приміщень, якщо вони були, ну і бухгалтерський баланс. Тобто всі ці документи мають, які стосувалися юридичної особи, там підприємства, закладу освіти, якщо ми говоримо про заклади освіти, мають бути обов'язково передані новому засновнику. Якщо ми говоримо про нерухоме майно та окремо індивідуально визначене майно, то обов'язково до таких об'єктів додаються документи, що підтверджують право власності на нерухоме майно, копія свідоцтва про реєстрацію об'єкта культурної спадщини, якщо така була, виписка з бухгалтерського балансу, ну і титули будов та проєкту кошторисна документація, якщо йдеться про об'єкти незавершеного будівництва. Ну, тобто, якщо підводити підсумки, то розуміємо, що якщо передається об'єкт, якщо передається майно, то обов'язково передається з повним переліком документів, які в нас є наявні. Лише є певні особливості, до речі, про це починали говорити, про земельні ділянки. Ми розуміємо, що якщо навіть ще не всі передалися земельні ділянки, хоча, наскільки я розумію, вони всі передалися, але знову ж таки, станом на сьогодні розумію, що ради сільські, селищні, міські досить часто, вибачте, пристають до Держгеокадастру і вимагають, щоб з переданими земельними ділянками сільськогосподарського призначення, в тому числі, передавалися оригінальні договорів оренди і таке інше. Я можу сказати, що скоріш за все ж таки Держгеокадастр це вам не передасть, як в ідеальному варіанті це буде все ж таки лише копія. Чому? Тому що і станом на сьогодні до Держгеокадастру продовжують звертатися з позовами, ну і власне оригінали документів вони залишають у себе. Тому от є певні моменти, про це, до речі, ми будемо писати в наступному номері, озвучувати саме цю тему. Ну от, прошу на це обов'язково також звернути увагу. У випадку, якщо районна рада, попри наявне клопотання від сільської, селищної ради, ну і міської в тому числі, якщо таке є, про передачу майна спільної власності територіальних громад району, розташованих на території ради, не розглядає питання, ну я маю на увазі ініціювання передачі там майна чи юридичної особи на пленарному засіданні сесії, та не приймає відповідне рішення, визнати незаконною бездіяльність районної ради та зобов'язати її вчинити певні дії можна спробувати лише в судовому порядку. Я можу сказати, що такі прецеденти
були, починаючи навіть з 2017 року. Суд може зобов'язати районну раду розглянути на пленарному засіданні питання щодо безоплатної передачі майна спільної власності територіальних громад району у комунальну власність. Розгляд вищезазначеної категорії справ здійснюється в порядку адміністративного судочинства. Чому все це уточнює? Тому що, відповідно, всі документи мають тоді складатися відповідно до КАСУ. Ну, це якщо говорити про те, що ми хочемо, наприклад, змушувати районну раду передавати ті чи інші об'єкти на рівень сільських, селищних, міських рад. Треба про це обов'язково пам'ятати. На практиці бувають різні ситуації, з якими стикалися, і, до речі, в цьому році також це відбувалося після вже чергових виборів. Що відбувалося? Передача юридичних осіб без об'єктів, в яких вони розташовані, та майна. Було таке, бо телефонували нам в тому числі, говорили про те, що так, юридичну особу передали, а от майно районні ради чомусь забули передати, ну, забули, я говорю, звісно, в кавичках, залишили в себе, тому ось було і таке. І були випадки, те, що я проводила вам приклад, централізована бухгалтерія, як правило, це відбувалося в тих ситуаціях, коли районні ради свого часу уповноважували районні державні реєстрації, вибачте, адміністрації, здійснювати управління комунальним майном. Тоді майном спільної власності, вибачте, виникали ситуації, коли дійсно, районні державні адміністрації, в тому числі, навіть утворювали певні юридичні особи, в тому числі в структурі часто густо райдержадміністрації були в нас централізовані бухгалтерії. Ну і вибачте, люди, які працювали в централізованих бухгалтеріях, у нас були у трудових відносинах відповідно з районними державними адміністраціями і телефонували. А як бути? Ну, вибачте, говорили про те, що у вас як такої централізованої бухгалтерії юридичної особи немає, тому власне й передати нічого. Тому тут ситуації також були різні, і взагалі до кожного такого випадку треба підходити, я би сказала, індивідуально. Більше того, можу сказати, що коли нам телефонували з таких от приводів, намагалися максимально взагалі вивчати всі ці питання. Чому? Тому що, ну, були різні взагалі деталі, на які треба було звертати увагу, щоб не відповідати однозначно, може чи не може. Треба було вивчити взагалі все, що стосувалося проблеми, яка виникла. Ну і приклад рішення. Безпосередньо те, що я вам говорила, дійсно на практиці був випадок у 17-му році, коли рада звернулася, я маю на увазі селищна рада звернулася до районної ради, тому що, ну от бачите зараз приклад рішення, який був прийнятий районною радою. Про безоплатну передачу майнових, звертаю увагу, прав на юридичну особу комунального закладу районна дитяча школа мистецтв районної ради області. Спеціально не вказувала, але це реально була судова справа. Виходу районної ради зі складу засновників юридичної особи та передачу в оренду будівлі та споруд дитячої школи мистецтв, основних засобів та цінних матеріалів. Що зробила районна рада? Бачите, права засновника передала, юридичну особу саму передала, а от, власне, будівлю, в якій знаходилася ця дитяча школа, залишилася у районної ради, ну і, власне, як все те майно, яке обслуговувало, до речі, районну дитячу школу. Тому селищна рада змушена була звернутися до суду і вимагати, вибачте, передачі в тому числі і майна взагалі, і об'єкту, в якому розташовувалася ця дитяча школа. Можу сказати, що суд було виграно і, власне, рішенням суду районну раду було зобов'язано розглянути це питання на сесії, ну і прийняти відповідне рішення. Чим далі завершилося, не знаю, чесно кажучи, не відстежувала, але ось можу однозначно сказати, що такі прецеденти були, ну і, власне, можна працювати в цьому напрямку, якщо виникає в цьому необхідність, хай мене пробачать районні ради. Вибачте, але є певні моменти, і дійсно, коли навіть у грудні місяці виникали питання, і районні ради здебільшого не йшли на контакт, ми розуміємо, що потім виникали проблеми безпосередньо із забезпеченням тих чи інших взагалі закладів, про які я говорила вище. Це, як правило, заклади освіти, чи заклади дошкільної освіти, чи таке інше. Тому ось тут треба...
Ну, в принципі, все, що хотіла сказати, начебто вклалася. Лише єдине от запитання, я так розумію, чат у нас вилітає безкінечно, тому я так розумію, що його і не ставили запитань. Але, ну, якщо є запитання, готова відповісти. Навіть не обов'язково, ну, з дозволу, знову ж таки, організаторів, якщо це стосується безпосередньо передачі майна, можливо, є що інше, що цікавить, готові поговорити. Хоча я бачу, тут Лазівська є, вони досить часто такі активні, але щось сьогодні, не знаю, мовчать. Шановні колеги, ну що, тоді будемо закінчувати, якщо немає запитань. Презентацію Яна Вікторовна нам скине, і ми вам розійшлемо. Якщо немає питань, тоді я щиро вдячний Яні Вікторовні, в першу чергу, за участь всім учасникам, що ви знайшли час і послухали цю презентацію. І взагалі, я думаю, вона була корисна для кожного із нас, тому що ми почули деякі моменти щодо передачі комунального майна і державної власності в територіальні громади. Думаю, якщо, може, є окремо у когось питання на майбутнє, яку тему розкрити для органів місцевого самоврядування, теж, будь ласка, давайте пропозиції. Ну, бачимо, що немає ні запитань, ні пропозицій. Тому на цьому ми будемо закінчувати. Ще раз дуже вдячний всім учасникам. Дякую. Всім гарного дня. Ну і сподіваюся, гарного тижня, в тому числі, гарної погоди, до речі. До побачення всім. Дякуємо всім.